Служба безпеки України розглядає декілька версій за фактом падіння гелікоптера у броварах, зазначив Василь Петьовка. Переконаний, що як і у всіх інших випадках, наші правоохоронці знайдуть істину, технічна несправність, порушення правил польоту чи умисні дії щодо знищення, винна війна, та якою б не була причина відповідь на це питання, не поверне тих, хто загинув в цієї темної середи. Сьогодні серця українців вкотре облилися кров'ю смутку за втрачені життя діток та дорослих, боляче щире співчуття усім рідним, команді Кабміну та усій Україні.